Напередодні 20-ї річниці незалежності України зазвичай говорять про те, чого вдалося досягти, що втратили, чим по праву можемо пишатися. Останні два десятиріччя для України та її народу були сповнені неоднозначних подій. Запістрявіла політична карта, ми спромоглися на революцію, не справившись при цьому із наступним буденням. Нами керує вже четвертий президент, ми звикли до платної освіти та до того, що гроші здатні вирішувати практично все. Щоправда, за цим ми спостерігаємо зі сторони, оскільки грошей простий українець як не мав, так і немає. Обговорити майбутнє України в аспекті того, що вже відбулося, зібралися читачі Центральної міської бібліотеки номер 2, що посадовій. Там був присутній місцевий підприємець, свободівець Юрій Щербина. Каже, вперше відчув себе українцем під час навчання років зо 20 тому у Красноярському краю, де українська мова сприймалася як екзотична. Тож початок свідомого життя прямо пов'язаний зі становленням незалежності України. Згадує, серпень 1994-го ніс нові мрії та сподівання. Кожний мріяв про незалежність, але кожний якісь свої мрії вкладав у це поняття. На погляд Всеукраїнського об'єднання «Свобода», ми повинні були б жити вже на своїй Богом даній землі. Але оскільки ситуація в країні така, що бачите, до влади приходять різні якісь корумповані або кримінальні, або політичні партії, в яких немає національного підґрунтя. І тому, як для нас, сам факт ми не можемо спростувати, це для нас однозначно є, так би мовити, перемога. Однозначно ми маємо незалежність, але потрібно ще працювати. Відстоювання прав українців, збереження національної мови, плекання покоління, яке не соромитиметься своєї національної приналежності, робота Всеукраїнського об'єднання «Свобода» з молоддю продовжується і набирає обертів. Вже незабаром молоді паростки мають докорінно змінити ситуацію в країні, тож перспектива є. Я думаю, що без надії і без перспективи неможливо жити. Тому ось з цим і живемо, з цим і працюємо. На продовження присутні слухали вірші прилучанки Ніни Відмідь та обговорювали тему становлення української державності.